Міністерство оборони України прийняло на постачання нові зразки техніки німецького та австрійського виробництва. Про це повідомила прес-служба Міноборони у соціальних мережах. Мова йде про німецький гелікоптер Боу 105, Е4 та австрійський мотоцикл КТМ 450 ехс Боу-105 це легкий багатоцільовий двомоторний гелікоптер, що розроблений німецькою компанією messerschmitt Месашмітбелкаублеум. Гелікоптер здійснив свій перший політ 16 лютого 1967 року. Серійне виробництво тривало до 2001 року. Через велику популярність у світі виробничі потужності були розгорнуті у Канаді, Іспанії, Індонезії і на Філіпінах. За весь час виробництва по всьому світу з конвоєра зійшло близько 1500 одиниць. Україна прагне отримати експортну версію Боу 105, Е4, що переробляються з бувших у використанні бундесвером протитанкових Боу 105П. Першою країною, що отримала гелікоптер у варіації Е4 стала Албанія, яка придбала 12 машин за 10 мільйонів євро. Поставки албанських Боу 105 Е4 розпочалися у 2006 році. Гелікоптер Е4 проходять глибоку програму ремонту та модернізації, що включає заміну авіоніки. У албанській версії протитанковий ракетний комплекс «Хот» не використовується, тож невідомо чи отримає озброєння український варіант гелікоптера. Найімовірніше українські Боу 105 Е4 будуть використовуватися у транспортних цілях. Гелікоптер може прийняти на борт до 4 людей. Максимальна злітна маса складає 2500 кг. Практична дальність доходить до 575 км. Крейсерська швидкість складає 204 км на годину. KTM 450 EHS – це кросовий мотоцикл ендуро, що є певним еталоном серед любителів мотоспорту. Мотоцикл постійно вдосконалювався через відгуки гонщиків. Бензиновий двигун має потужність у 48 кінських сил, вага мотоцикла складає 105 кілограмів. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна!